його всі називають Фрост, Микола, Коля, тобто там якогось прізвиська немає. У нас є якісь милі словечка, я можу його назвати Малюк, але Малюку майже 2 метри росту. Ми постійно сміємось, коли ми поруч, або коли ми по відеозв'язку з ним спілкуємось, це постійно сміх. Ми дуже багато знімали разом, коли подорожували Україною. Це дуже смішні відосики, які Коля любив дуже сильно монтувати і виставляти. Він у мене дуже активний, любить дуже багато ходити, дивитися, в принципі, природа, архітектура, музеї, ось це його. Ось у нас якийсь день з'являвся, ми відвідували якийсь музей, після того гуляли вуличками, влаштовували пікніки. Рік тому, ось приблизно в такий час, раптово вирішили зі Львова поїхати в Карпати. І ми піднялись на Говерлу, я була в сукні, в кроксах. Так, він був в шортах і в футболці. Була велика злива, гроза, але нам це не завадило. Ми піднялися і нам дуже сильно сподобалось. Взагалі він не перебірлива людина. Коли мама познайомилася з ним, мама в нього питає, яка твоя улюблена страва? Він сказав, макарони, і мама в мене почала плакати, каже, як можна любити просто макарони? Ми завжди, коли от з'їжджалися, ми готували пасту, тому що це і смачно, і просто, і доволі романтична страва. Ось, і готує він шикарно. Дуже добрий, розуміючий, враховуючи те, що я холерик сама по натурі, він спокійний і мене може так швидко заспокоїти. Дуже часто допомагає людям, тваринкам, навіть коли вони переходили на Азовсталь, вони врятували декількох кошеняток і собак. Він мріяв створити велику родину, мріяв займатися справою, яка йому подобається. Це не тільки військова справа, а справа, зв'язана з монтажем і відеозйомкою. Купив собі камеру, об'єктив. На жаль, все це також згоріло, коли вони переходили на Азовсталь. Мріяв почати свій проєкт на Ютубі про подорожі зі мною, але поки не склалося. Ми мали почати, коли зараз мали їхати в Італію, це Рим і Венеція в кінці березня. Микола, він ніколи не був за кордоном, йому дуже подобається, в принципі, менталітет, кухня, архітектура Італії. В принципі, це дуже романтична країна. А як виявилось, він хотів мені зробити пропозицію саме там, але, на жаль, не склалося зробити її в тому романтичному місці. Ми ведемо з ним блокнот. Ще з початку нашого знайомства ми переписувалися, і мені захотілося зробити йому приємно. Я йому вирішила прислати посилку, так як дізналася, що в нього була незручна подушка. Я йому запакувала подушку, блокнот і свою дитячу іграшку. Він був в шоці, було дуже приємно. Сказав, що це максимально мило, що йому ніколи нічого взагалі жінки не дарували. Вирішила написати йому блокнотику перша, і щоб ми так листувались. Цей блокнотик ми ще парфумами, він, то я дмухала, і зараз, коли його не було, я постійно спала з цим блокнотом. На жаль, він вже не пахне ним. Скажімо так, тут наша історія з самого початку. Коли я була в Маріуполі, він мені віддав блокнот і сказав його не читати до тих пір, поки він не скаже. Було дуже важко, але я цього не робила. Перші числа березня, 6 чи 7 число, він мені сказав прочитати, де він мені зробив пропозицію. Подаруй мені свою красу. І нехай вона кожного дня надихає мене на нові подвиги і на роботу над собою. Подаруй мені свої очі, щоб навіть у самі темні, мрачні дні у мене було світло, яке буде указувати мені шлях. Подаруй мені своє кохання, і нехай ми пірнемо в омут і зільємося в єдине ціле, як дві галактики. Я клянусь тобі у вовчій вірності завжди оберігати тебе,
нашу родину, навіть якщо доведеться покласти всього себе і власне життя. І тут я не малювана, яка поливає кущик зубручкою. Мабусю, ми зустрінемося з ним, дуже довго будемо обійматися, я буду плакати. Я просто хочу його побачити, можна мовчати. Що саме зробить він, я думаю, буде мене заспокоювати. Навіть коли ось почалися повномасштабні дії по всій Україні, він не переживав за себе, він писав, як я, що я, чи поїла я, казав, Боже, як ти схудла. Він повернеться скоро, я йому передам цей блокнотик. І він буде дуже довго читати, бо я тут писала дуже-дуже багато.